Добрий вечір. Це тема дня, а тема нашого ефіру – нововведення у соціальному захисті. 1 січня 2020 року в Україні введено в дію закон про соціальні послуги. Також спрощена процедура монетизації пільг, підвищено низку соціальних виплат і стандартів. Про те, що змінилось цього року в системі соціального захисту, кого торкнуться ці зміни, розповість директорка департаменту соціального захисту Миколаївської обласної державної адміністрації Оксана Єльчива. Оксана, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 76-92-33. Оксана, будь ласка, чи відбулось у 2020 році підвищення прожиткових мінімумів та державних допомог? Кожного року, з початку січня, ми інформуємо наших мешканців Миколаївської області про те, яким чином змінились ті чи інші виплати, ті чи інші державні стандарти, які прив'язані до основних даних, до основних прожиткових мінімумів, які передбачені в законі України про державний бюджет. Також відбулися певні зміни і в цьому році. В законі України про державний бюджет на 2020 рік визначені прожитковий мінімум для різних соціально-демографічних груп населення. І в залежності від цього відбуваються нарахування тих чи інших державних соціальних гарантій. Це і державні соціальні допомоги сім'ям з дітьми, це і змінюється відповідно розмір мінімальної заробітної плати, це змінюється розмір для нарахування пенсійних виплат. Тобто, фактично, всі державні соціальні виплати так чи інакше прив'язані, відповідний розрахунок їх, прив'язаний до прожиткових мінімумів, які передбачені в законі України про державний бюджет. Хочу сказати, що одним із основних таких показників є прожитковий мінімум, який розраховується на один місяць. І, відповідно, в цьому році, з грудня 2011 року, він не змінився, але в цьому році він затверджується законом України про державний бюджет і складає 2027 гривень. Але разом з цим з липня місяця відбудеться підвищення, і він буде складати 2118 гривень. Хочу сказати, що також основні демографічні групи населення, у нас є діти віком до 6 років. Відповідно, прожитковий мінімум для них складає 1779 гривень. Для дітей до 18 років такий мінімум складає 2218 гривень. Також одним із важливими соціально-демографічними групами є в нас працездатні особи. Для них, відповідно, такий прожитковий мінімум складає 2102 гривні. І особи, які втратили працездатність, для них такий мінімум складає 1638 гривень. Відповідно, з липня місяця ці виплати будуть підвищені. Лише з липня підвищення, так? Так, з липня місяця. І, відповідно, буде складати для дітей до 6 років 1859 гривень, для дітей до 18 років 2318 гривень, для працездатних осіб такий розмір буде складати 2197 гривень, і для осіб, які втратили працездатність, 1712 гривень. Чому це важливо? Да? Ці показники, вони... Чому саме зараз ми акцентуємо увагу? Чому зараз ми акцентуємо увагу? Тому що з грудня місяця продовжується, але фактично січня місяця вони затверджені новим законом України про державний бюджет і відповідно вкладаються в ті розрахунки, відповідно до яких відбувається нарахування тих чи інших державних соціальних гарантій та допомог. Таким чином для наших мешканців Миколаївської області важливим є ті виплати, які здійснюються відповідно до закону України про соціальний захист сімей з дітьми. Так, основними виплатами є виплати по вагітності, пологам, є виплати при народженні, є виплати для усиновлення дітей, а також виплати тим батькам, хто в одиночку виховує дітей. Так? Тобто ці пункти не змінені? Ці пункти змінилися, і зараз я вам розкажу про ці розміри, тому що вони є важливими для всіх мешканців Миколаївської області. Так, що стосується виплат по вагітності і пологам, то продовжуючи з грудня місяця, в січні в тому числі, така допомога складає 549 гривень 25 копійок. З липня місяця вона збільшиться, буде складати 525 гривень 50 копійок. Що стосується виплати на народження, то на даний час ця виплата є незмінними. Загалом ця виплата складає 41 280 гривень. При народженні дитини йде виплата у розмірі 10 320 гривень. І протягом 3 років кожного місяця отримують сім'я 860 гривень. Були певні дискусії з цього приводу, виникали питання щодо збільшення цих допомог, повернення до
тієї форми нарахування, які у нас відбувалися на першу, другу, третю дитину, але на даний час все залишається так, як і було в минулому році, тобто йде однакова виплата на кожного з дітей, які народжуються, і, в принципі, об'єднані вид допомог до 3 років і при народженні. Тобто загалом ця допомога називається допомога при народженні дитини, яка просто розбита у часі. Також, що стосується виплати допомоги щодо опіки і піклування, то також тут є певна градація в залежності від віку дитини. Так, якщо дитина до 6 років, така виплата складає на даний час 3558 гривень, з 1 липня вона буде складати 3718 гривень. Що стосується до 18 років, то 4436 гривень і 4636 відповідно. Також хочу сказати, що також є градація для осіб, які навчаються, тобто до 23 років, і так само такі виплати складають близько 2000 гривень. Також хочу сказати, що допомога при усиновленні дитини, вона прирівнюється до допомоги при народженні і складає також 41280 гривень. Також такі виплати, відповідно, ми беремо такі розрахунки, да, і, відповідно, будуть нараховані так державні соціальні допомоги, які в основному хвилюють на даний час наших мешканців Миколаївської області. Наші кореспонденти Катерина Лисюк та Сергій Куропятник дізнавались сьогодні про те, які зміни відбулись в процедурі монетизації пільг. Давайте подивимось, Оксана, давайте подивимось. Надія Мурочева з чоловіком – пільговики. З 1 жовтня 2019 року подружжя почало отримувати пільги на житлово-комунальні послуги через Ощадбанк. Але це виявилось дуже незручно, тому що нам давали загальні суми. Ми не знали, в які організації скільки коштів піде. В особисті кабінети доступу не було. Ми кілька разів заходили. Ощадбанк нас там. Нам там не міг відкрити чомусь особистий кабінет, аби подивитись, в яку організацію скільки пішло грошей. Тому ми були вимушені ходити кожного місяця сюди, в управління соціального захисту, і дізнаватися, скільки пільг, в яку організацію, яка сума у нас пішла. 1 січня набуло чинності рішення Кабміну, яке дозволяє всім пільговикам перейти з безготівкової на готівкову монетизовану форму пільги. Тобто людина отримуватиме свою пільгу грошима і сама платитиме за житлово-комунальні послуги. Було дуже багато звернень громадських організацій, ветеранських організацій. Важко людям було зрозуміти, що таке безготівкова форма пільги, як її розраховуємо ми, як вона зараховується в Ощадному банку, як працюють з нею підприємства-надавачі послуг, що за чим знімається, скільки залишається платити пільговику. Тому прийнято було рішення подвинути часові такі критерії і з 1 січня надати таку можливість подавати заяву. Всім, хто сьогодні її бажає подати і перейти на таку форму готівкою отримання пільги. Що там кошти, але ці кошти ти можеш, як то кажуть, потрогати, тому що вони тобі прийшли, смс-ка на твій рахунок, на карточку, ти їх завтра міг зняти. А ті кошти ти просто бачиш в своєму кабінеті персональному, чи можеш через ту ж смс-ку банку, ти бачиш, скільки на що перераховано. Сергій Василенко сам, як пільговик, в жовтні 2019-го перейшов на готівкову форму пільги. За 3 місяці користування такою формою вже побачив для себе переваги. Коли людина переходить на готівкову форму, то вона отримує максимальну суму. І вона має можливість зекономити. У мене мій товариш, мені навіть каже, що йому вистачає ще заплатити за інтернет, тому що він зекономив трошки на опалені, на воді, да, на світлі, і в нього ще залишаються кошти. Хоча вони залишаться і в інших, хто на безготівковій формі, але цей залишок вони побачать тільки в травні місяці, при закінченні. Тут щомісяця. Для переходу на готівкову форму Надія Муричева написала заяву, і вже у лютому жінка отримує свою пільгу готівкою на банківську картку.
Мені буде на 200% зручніше, тому що я буду платити повну суму, не враховуючи пільги, не віднімаючи від тої комунальної послуги суму послуги. Наприклад, було нараховано 300, і 100 я буду чекати пільги, ці 100 гривень, коли вони надійдуть в Ощадбанк. Потім Ощадбанк перерахує за мене в Миколаївоблтеплоенерго, потім до мого кабінету тільки надійде ця сума. Я тільки буду бачити, коли. А так, мені суму і я плачу по повній вартості за комунальні послуги і все. А пільги мені окремо. Коли прийдуть, тоді і прийдуть. Катерина Лисюк, Сергій Куропятник. Тема дня. Це «Тема дня». Ми працюємо в прямому ефірі. Тема нашого ефіру – нововведення у соціальному захисті. Оксана, будь ласка, ваш коментар щодо матеріалу моїх колег. Я хочу сказати, що дійсно призначення субсидій і пільг завжди було таким хвилюючим питанням для мешканців не тільки Миколаївської області, а, мабуть, всієї України, тому що дійсно виникали певні зміни, не зовсім ці зміни інколи розуміли мешканці Миколаївської області в правильному розумінні, скажімо так, не завжди адекватно сприймали цей підприємство надавачі послуг, але враховуючи останні зміни, ми зможемо знівелювати, скажімо так, такі спірні моменти і дійсно, з одного боку, отримувачі таких послуг комунальних і наші пільговики, вони зможуть чітко розуміти, скільки в них є коштів на відповідну пільгу, тому що ці кошти будуть приходити безпосередньо на картку, а надавачі таких послуг зможуть, знову ж таки, чітко розуміти про те, скільки сплачує коштів за відповідну послугу пільговик, тому що ці кошти фактично будуть нараховані в повному обсязі, а пільговик буде їх сплачувати за рахунок своїх коштів, а також додатково тих коштів, які будуть перераховані в рамках монетизації на його особовий рахунок. Я хочу сказати, що дійсно виникала проблема в тому, що відбувалося трошки збій в самому порядку перерахування таких пільг, тому що правильно, як ми бачили сьогодні в сюжеті, зазначалося про те, що трошки відтермінувався термін відображення в особистому кабінеті пільговика, тієї чи іншої інформації про надходження тієї чи іншої суми саме від Ощадбанку на рахунок пільговика в підприємствах надавачах послуг. Відповідно, враховуючи певне відтермінування, тобто це могло бути або на наступний місяць, або фактично протягом 2 місяців відбувалося таке відображення в особистому кабінеті, що зумовлювало розумінням підприємствам-надавачами таких послуг фактичного боргу нарахування, тому що пільговик не завжди міг вчасно заплатити цю суму, тому що він не бачив, скільки йому приходило розмір суми пільг або субсидій. І саме тому на даний час все ж таки перехід на монетизацію дає можливість пільговику одразу бачити суму, яка йому не була нарахована на особистій картці. Відповідно, він може орієнтуватися, правильно формувати свій бюджет і, відповідно, сплачувати ті чи інші кошти за оплату комунальних послуг. Дуже ми радіємо з того, що ми можемо зараз допомогти пільговикам, тому що дійсно було багато звернень, тому що і спочатку монетизація пільг підрозумівала під собою можливість надання заяви про перехід на монетизацію пільг до 15 жовтня або до 15 травня, в залежності від того, чи опалювальний це період, чи не опалювальний період. І, звичайно, не всі пільговики змогли реалізувати своє право до 15 жовтня подати таку заяву. Зараз, на даний час, будь-який пільговик може подати таку заяву і на місяць, який іде після місяця звернення, така людина зможе отримати суму коштів, які відповідно нараховані, враховуючи доходи, та враховуючи ту суму, яку має сплачувати пільговик щодо використання тих чи інших комунальних послуг. Звичайно, ми зможемо таким чином гарантувати право використовувати пільговикам своє право на монетизовану пільгу. Окрім цього, звичайно, ще виникали певні питання щодо того, що не завжди пільговики ми змогли орієнтуватися, куди буде перерахована ця пільга. Тобто цей розмір суми, яка була нарахована в Ощадбанк. Тому що була певна градація по підприємствам надавачам послуг, тобто в першу чергу надавалися підприємствами, які газові підприємства, які нам надають послуги з опалення, послуги з природнього газу, після того тільки йшло світло, водопостачання та безпосередньо вже оплата щодо догляду прибудинкових територій ЖЕКам та там, де ще вони збереглися, або ОСББ та УСМД. І фактично людина змогла бачити цей розподіл тільки після того, як вона змогла зайти в особистий
кабінет до Ощадбанку. Звичайно, це також викликало певні труднощі, тому що не завжди пільговик зміг орієнтуватися, скільки саме коштів було нараховано на ту чи іншу послугу. На даний час пільговик чітко розуміє, що йому підприємство-надавач послуг виставляє рахунок у 100% розмірі, а та пільга, яка йому нараховується і відображається в нього на картковому рахунку, яка фактично є монетизована, він може не скористатися, фактично заплатити будь-яку послугу, яку він вважає за потрібну. Скажіть, будь ласка, який розмір мінімальної заробітної плати встановлено у 2020 році? У 2020 році встановлений розмір мінімальної заробітної плати у розмірі 4723 гривні в місячному розмірі і 28 гривень 31 копійка в почасовому розмірі. Хочу сказати, що дійсно цей розмір він є дуже важливим, тому що фактично всі виплати, які здійснюються роботодавцями за працівників, я маю на увазі і єдиний соціальний внесок, і фактично, якщо людина працює неповний робочий день або неповний робочий тиждень, то всі податки, всі нарахування, вони мають відраховуватися в розмірі мінімальної заробітної плати. Це є дуже важливим, тому що саме це мінімальний стандарт, мінімальна гарантія, яка гарантована працівникам. І тому я звертаюся як і до працівників, так і до роботодавців, що все ж таки ваш обов'язок сплачувати заробітну плату у розмірі не менше, ніж мінімальну. І, звичайно, так само розмір єдиного соціального внеску, він має бути розрахований як розмір мінімальної заробітної плати. І, звичайно, коли існують певні, скажімо так, ухиляння роботодавця від сплати мінімальної заробітної плати, або розмір оплати праці здійснюється у розмірі менше, ніж мінімальна заробітна плата, або єдиний соціальний внесок відраховується у розмірі, який розрахований від фактично отриманої заробітної плати, а не від мінімальної. Звичайно, це є порушення законодавства, і Департамент соціального захисту населення разом з Пенсійним фондом України, разом з податковою службою, разом з управлінням Держпраці, яка працює на території Миколаївської області, ми чітко це відслідковуємо, і, звичайно, до таких роботодавців вживаються санкції щодо порушення мінімальних державних вимог щодо дотримання прав працівників. Оксана, у нас є дзвінок в студію. Будь ласка, ви в ефірі, ми вас чуємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Алло, будь ласка. Ваше питання. Алло. Так. Мене цікавить питання. Говорили, що повисять зарплату після 80 років. Пенсію. Змінилось щось або ні? Будь ласка, Оксана, ваша відповідь. Я хочу сказати, що на даний час з 1 січня змінився розмір мінімальної пенсії, тобто фактично вона стала 1638 гривень замість 1564 гривні. І відповідно всі нарахування на пенсію, фактично розрахунок пенсії буде відбуватися саме з цієї суми. Також хочу сказати, що в будь-якому випадку, і так само запрошую нашого глядача, будь ласка, приходьте до Департаменту соціального захисту населення, Фалеєвська, 14, або телефон 3711009. Ми вам надамо вичерпну відповідь по конкретному вашому випадку, тому що, відповідно, всі перерахунки здійснюються індивідуально в залежності від страхового стажу, в залежності від заробітної плати, яку ви отримали. Тому, будь ласка, чекаємо вас або за адресою Фалеєвська, 14, або за телефоном 3711009. А скажіть, будь ласка, чи співвідноситься розмір мінімальної заробітної плати та розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб при формуванні розміру посадового окладу? Я хочу сказати, що є певні нюанси щодо формування розміру посадового окладу, тому що існує таке поняття, як єдина тарифна сітка, і всі працівники бюджетних установ, вони фактично працюють за цією тарифною сіткою. І звичайно, що працівник першого тарифного розряду єдиної тарифікаційної сітки складає 2102 гривні. Звичайно, цей розмір, він є фактично в два рази менше, ніж мінімальна заробітна плата, і фактично
Роботодавці мають доплачувати працівнику розмір заробітної плати до мінімальної, тому що, як ми розуміємо, платити заробітну плату менше, ніж мінімальний розмір заробітної плати, роботодавці не мають права. І саме тому виникають певні питання щодо того, що всі фактично стимулюючі виплати, які можуть бути передбачені, фактично роботодавцям вони витрачаються на доплату до розміру мінімальної заробітної плати. Звичайно, є проблеми в цьому випадку щодо відтоку фактично робочої сили з таких основних галузей, як освіта, як охорона здоров'я, як соціальний захист. Але разом з цим неодноразово зверталися і до уряду безпосередньо щодо збільшення саме перегляду цієї єдиної тарифікаційної сітки і збільшення цього розміру для того, щоб підвищити рівень заробітної плати для працівників бюджетної сфери, які не є державними службовцями. Але разом з цим я звертаюся до роботодавців з тим, що в будь-якому випадку розмір мінімальної заробітної плати працівників не може складати менше, ніж 4 723 гривні. Тому що це той мінімум, який мають отримувати працівники за ту роботу, яку вони виконують. А який середньомісячний розмір заробітної плати штатних працівників склався у Миколаївській області? Я хочу сказати, що середній розмір заробітної плати, який отримують працівники на території Миколаївської області, складає 9722 гривні. Це сьомий показник по Україні. Тобто, фактично, така заробітна плата, вона за рахунок тих підприємств, які працюють на території Миколаївської області, дійсно є набагато вищою, ніж мінімальна заробітна плата, і Миколаївська область знаходиться на гарному рахунку в порівнянні з іншими областями. І тому, знову ж звертаюся до наших роботодавців, нам є до чого йти, до чого піднімати наш рівень, для того, щоб все ж таки заробітна плата була не менше, ніж той середній мінімум, який є, а саме 9722 гривні. Оксана, знову повертаємось до пенсії. Чи буде перерахунок пенсії у 2020 році? Кому і коли? Хочу сказати, що відповідно до тих змін, які в нас є, то особам, які досягли 65-річного віку, встановлюється мінімальний розмір пенсії за віком у розмірі 40% мінімальної заробітної плати. І оскільки такий розмір в нас змінився, мінімальної заробітної плати, то і, звичайно, буде змінено і перерахування пенсії для таких осіб. Також, окрім цієї мови, яку я назвала, мають бути наявність у чоловіків 35 років, у жінок 30 років страхового стажу. Якщо у вас є такі показники, то фактично розмір пенсії він збільшиться, тому що збільшився розмір мінімальної заробітної плати. І фактично з січня 2020 року такий розмір збільшиться до 1889 гривень 20 копійок. А чи передбачається підвищення розміру допомоги для дітей, які виховуються у прийомних родинах або дитячих будинках сімейного типу? Сказати, що це дуже важлива категорія на території Миколаївської області. Близько 200 сімей таких, які беруть діток для виховання, які займаються їхнім вихованням. І фактично також відповідно до тих основних змін, які відбулися, відбудуться певні зміни. Для дітей, які виховуються в цих сім'ях, виплати будуть розмірі 2,5% прожиткового мінімуму для відповідної категорії, тобто в залежності від віку таких дітей. Так, для дітей, які в нас є до 6 років, така допомога складає 4447 гривень 50 копійок. Для дітей, які в нас досягли до 18 років, то така сума буде складати 5545 гривень. Також для осіб з інвалідністю, для дітей з інвалідністю, така допомога буде складати для дітей до 6 років 6226 гривень 50 копійок. А для дітей, які до 18 років, то така сума буде складати 7763 гривні на кожну дитину. Тобто ми бачимо, що також цей розмір зростає, фактично в порівнянні з попереднім періодом десь близько тисячі гривень така допомога зросла. А чи змінилось щось цього року для жінок, яким присвоєно почесне звання України «Мати-героїня»? Так, така допомога, вона також прив'язана до прожиткового мінімуму. І я хочу сказати, що дуже важливим є виплата саме цій категорії, тому що це ті матері, які виховали безпосередньо 5 і більше дітей, які досягли 8-річного віку. Дійсно, ми розуміємо, що треба повага до таких сімей і до таких мам. І в цьому році така допомога буде складати 21 020 гривень. Тобто 10
прожиткових мінімумів на 1 січня відповідного року, в якому встановлено такий статус. Хочемо також закликати матусь для того, щоб все ж таки народжуваність у нас підвищувалася і якомога більше ми змогли надати нашим діткам, які виховуються в наших сім'ях. Оксано, у нас залишається хвилина, але ми встигнемо ще питання. Які заходи вживаєте для легалізації виплати заробітної плати та зайнятості населення? І що плануєте робити в цих напрямках у 2020 році? Але лише хвилина. При облдержадміністрації створена відповідна робоча група, яка займається такими питаннями. На цій робочій групі розглядаються ті питання і ті запрошуються ті роботодавці, які порушують вимоги законодавства щодо легалізації заробітної плати, дотримання мінімальних державних гарантій. Таким чином, якщо роботодавець сплачує заробітну плату у розмірі менше, ніж мінімальний розмір заробітної плати, про який ми сьогодні казали, то відповідно такого роботодавця ми запрошуємо на цю комісію і спілкуємося з ним в рамках чинного законодавства, спілкуємося і ми, як Департамент соціального захисту населення, який координує таку роботу, так і Пенсійний фонд, який отримує відповідні нарахування і звітність, так і Управління Держпраці, яке фактично має заходи впливу на таких роботодавців з метою недопущення в подальшому порушення прав працівників щодо недотримання мінімальних стандартів, мінімальних державних гарантій щодо захисту трудових прав працівників. Оксана, спасибі. Це була тема дня. Тема нашого ефіру була нововведення у соціальному захисті, якою буде наступна тема, підкаже наступний день. На все добре.